Національний симфонічний оркестр України називають оркестром солістів. Оглядаючи сезон, що минає, згадуються численні програми різножанрові, різностильові, різнотемброві за участю артистів оркестру. Національному симфонічному належить чимало прем'єрних виконань творів Євгена Станковича. Ось і твір, який слухатимемо далі, вперше прозвучав для слухачів саме з голосу Національного симфонічного. «Питання без відповіді». Так означив Євген Станкович концерт номер 5 для скрипки з оркестром. Твір був присвячений до 75-річного ювілею відомого скрипаля Олега Криси. Рік написання 2017. У супроводі Національного заслуженого академічного симфонічного оркестру України під орудою Володимира Сіренка виконує лауреат міжнародних конкурсів, артистка оркестру Святослава Семчук.